Прозвучал свисток, и он обозначил нам, что второй тайм начался. 3-2 на користь Соколка. Дері. Тримає м'яч, вписує на знакова Лишина, той підключає Сокора. Ілля шукає розв'язну передачу. Ну і ось уже є шанс у СЛК. Правда, так вот как-то уперлись, я бы сказал, этой атакой в оборону Вишни. И сейчас ребята из Вишневого будут свою атаку отыскивать. Ельмедов далеко вперед. Ну, вдається, зрештою, Ковалишину переправити у бік воріт, але загрози особливої тут не було. Покойовий притримує м'яч. Тут неприємно, зараз помиляється Гельпрін. Десюк намагається якось розкачати. Покайово не дуже це вдається. Дері, перепрошую. Десюк оборонялся. Десюк там теж брав участь в цьому ігровому епізоді, так що я знайшов собі виправдання. Кітін грає на Покайово. Обігрались. Десюк. Старается растягивать. Поле маленькое. Нужно стараться, конечно, рационально вводить мячом. СЛК это понимает и ищет, наверное, все же свои моменты. Вот как раз, когда набрасываются Вишневые. Десюк в центре поля с мячем. Притримуем. Юрий зашел в передачу на Микетина. Ну, так, значит, намагается приспати Вишню. Но, как бачимо, это не очень хорошо працює. Сокур перехопил. Классную передачу отдает. Через центр Ковалишин пробиває, зблоковано. Пас назад на Чумакова, той вже Десюка втримав Юрій, так небезпечненько насправді. Ніяк зараз комбінує СЛК. І удар послідував, в цілому, неплохой. Ельмедов кидає м'яч. Гру через центр на Ковалишина. Ярослав шукає якусь передачу. Посував назад на Сокура і намагається розкачати. Рищенко, зрештою, це вдається. Сухинін грає на Сокура. Гельменов тут перший на підборі шукає. Далі Тимур куди розвинути атаку. Сухинін. Пас на Ковалишина. Ярослав вирішив взяти гру на себе. Удар і непоганий постріл насправді. Не вдається. А мені кажеться, не до кінця бачив Вадим. Ну так, чудом каким-то умудрився достати цей м'яч. А це шанс для Дар'я. Андрій Сухинін вибиває цей м'яч. Сокур тримає м'яч, намагається знайти обіграш. І тут порушується ж правила проти Іллі. Штрафний в центрі поля якраз. Ніна Ковалишина. Сокур. Сухинін. Серйозний контроль зараз від Вишні. Дарій. Тримав м'яч, відпасовує на Сокура, той на Сухініна. Ну, вдається налагодити контроль Вишні. От непоганий, в принципі, постріл від Ковалишина, але прямо в Микітіна. Там двойок, двойок, Валік, подяжь. Ти в нього зразу. Не віжу. Здорово, все здорово. Прикинь, нормально. Чумаков. Ну що ж, розігруватимуть от СЛК. Не поспішають вони нікуди. Поки що принаймні Веремійчук. Боролися і зрештою м'яч залишається у Вишні. Дері, уходить Сергій Дері. Виходить сам на сам. І це третій гол. Дуже пластичний гол. Прямо в стилі Зізу удається Дерію Сергію. Дері Сергій. Удается забить и, конечно, красивый, красивый мяч. Порадовал нас, порадовал в этой завершающей игре субботнего дня. Ну, классный матч показывают команды. 3-3. Я в
Зараз що м'яч доходить до Ковалишина, Ярослав розганяється, прокидає сильно на хід Дар'ю, але Сергій вирішив не робити цей ривочок. Можливо, і правильно, насправді, краще поберегти сили на останні 10 хвилин, які, власне, будуть вирішальними. Поки що досить рівна гра. Власне, рахунок – це чудово. Демонструє 3-3 без явної переваги когось. Ну да, пока что того и преимущества мы не видим. Да, периодами то Вишня, то СЛК играют. Сейчас немножко более статичная СЛК. Найдут ли шанс двигаться так, как двигались в первом тайме, это, конечно, вопрос. Раскачал Десюк, отдал передачу. Вот сейчас сноват там был, Денисенко как-то разгрузится, но разгрузился и отдал. Не проходить Грищенко, намагався пробитися, але зупинять прохід Дмитра. Все ж м'яч за СЛК. Денисенко. Двор сидим. Входим. Що, отходим? Сидим! Поганий контроль. Але ця передача вже не проходить. Ну, Гель прямо в отборі, то грає зараз. І дає грамотну передачу. І Вермічук. І як в лузу. Ти посмотри, казалось би, удар не сильний. Так, Валентин Вермічук черговий свій гол забиває. М'яч в копілку. Удивляє мене його хладнокровність, чесно. Даже з такої небольшої все-таки... Насмешкой воспринял этот удар, потому что мне показалось, что не будет там гола. Это так далеко, вроде как рязко. Но мы видим, Гельмедов не может ничего сделать, когда столь точно пробивает Веремейчук. Еще один мяч на счету у команды СЛК. Ну что, вже знову якраз вони виходять вперед. Така неприємна помилка. Мяч переходить до Вишні. Дарій притримує. Відпасовує назад на Сокура. Шукає, як далі розвинути цю атаку. Ну і потрібно було як-то на Ілію здесь отыгрывать. Ривок діяв в зону, а сыграть не смогли. Кирилюк, там, я понимаю, пытался как-то продлить, отыграть. Но сейчас Сокур Ілія с мячом. Розгоняється, притримав м'яч, зміщується, знайшов удар. Ну, але замикання на дальній немає. Але класно все зробив Ілля. Дуже-дуже гостро. Микітін із м'ячем, не поспішає, ще розгоняється знову свої атаки СЛК. Тут явно не встигне Вермічук, але за рахунок пресингу м'яч вдалося зберегти. Денисенко. Кнопка Йова класно корпусом прикриває. Олександр. Кутовий. Кітін так. Елегантно. Навішав на Вермічука, але до того м'яч не доходить. А от і теж досить близько до воріт. Цього разу саме Вермічук розігруватиме. Напокойово. Все передбачено. Сухіні. Какие скоростные качества показывает Андрій. Яку він передачу віддає. Просто феноменальний спринт від Андрія. І як на тарілочці виклав Дар'ю, а той вже не схибав. Дарій забиває другий свій гол. Треба буде спросити, скільки же 100-метровка то у Андрія. Очень швидкий ривок. Я би сказав, ми багато ривків повидали, і я скажу, що це очень швидкий ривок. Так кожну неділю бачимо по 22 матчі. І... Не відпускає Вишня вперед до СЛК. Недовго втримували перевагу вони. Дані Закур, Вермійчук дає... Переправляє все ж гол, ну тут просто без сили був. Що Валентин у нас робить сьогодні? Вермійчук знову ж забиває. Ну, як там дотягнувся? Просто щось неймовірне. Ні, носком називається, пальчиком переправив. Стопой як-то коснувся, і Гельмедов тут не среагував. Вже, мабуть, побаюється удари Валентина, вратарь команди Вишні. Це у нього який гол вже? П'ятий? Или четвертый? Четвертый. У нас Денисенко забивал. Так, четыре точно забив. И скоро это еще не конец. Не планую зупинятися Валентин.
конечно, подключается к игре, когда нужно, правда? Хваліш? Ну, грамотно, насправді, дуже дозує, як на мене. Оця вибухова його активність і якраз і дає свої результати. І, наверное, тонус показує неспроста 30 минут вже, тобто не видохся. Лисюк притримав м'яч, відпасовує. Далі на Гельприна. Досить довго приймав рішення Валентин. Почали нервувати партнери по команді. Денисенко. Вперед. Микитин. Гельпина, Микитина. Какая разная передача. Дери ее читает. Трошки не втримав контроль над ситуацією. І тут зараз може бути небезпечно. Десюк виходить. Там насамперед це ще один гол. Юрій Десюк робить рахунок 6-4. І таки проталкиває этот м'яч. Так, мені на мід навіть здалося, що вдасться Гельмедову там зупинити. Мені теж, нам з тваракусу не до кінця видно, як все-таки проходить м'яч. Десюк, Юрій. Ще залишається 8 хвилин, на рахунок 6-4. Час є у Вишні відігратися. Сухіні. Притримує м'яч. Кітка. Так, вперед. Ну, вдається тут Десюку перевести гру на кутовий. Я стану ззаду. Так, вдається Чумакову відбити. Ще один стандарт, одразу розігрують простріл, Чумаков блокує, Десюк приймає м'яч, далі Ізака, дається Сухінину перехопити. А от яка неприємна помилка, Дарі розганяється, класно вдається пробратися, а от тут буквально з ноги знімає. Дорабатує Гельпін. Сухініна, якось так не впевнено, Ковалишин реагує на цю передачу. Сокур на Дерія, розворачується Сергій. Що відбувається? Він вичає в поворотах, який неймовірний момент. Чому правий ногою? Тайм-аут. І тайм-аут. Беруть СЛК, якраз саме час. Впритул наблизилась Вишня до того, аби забити свій п'ятий гол. Чудовий таймінг, як на мій погляд. Якраз саме... аби згасити трохи їх наступальні пориви. Я маю на увазі Вишню зараз. Ну, СЛК трохи перепочине, відновиться. Ну, мені здається, що Вишня трохи свіжіше, зрештою, виглядає, Артуре. Чи це лише здається? Ну, з фізичною підготовкою у Вишні, як ми бачимо, завжди все добре. Ну, навіть після матчу фіналу Ліги Чемпіонів, я б не сказав, що вони і там медленно двигались. Завжди добре переміщаються, бігуть. Играет сердцем, плюс закаляет большой футбол, чтобы бежать. А вот тактическая сторона этой команды не всегда была на высочайшем уровне. И поэтому мы порой видим трудности при реализации на финальных стадиях со стороны Вишни. Но я думаю, что в любом случае сегодня матч очень интересный. И интрига еще далеко не потеряна. Гельмедов. Спокійно забирає, одразу ж кидає вперед. Дері притримав м'яч. Тут вже втрьох його оточили, але вдається якось Сергію пробратися. Боротьба. Тут трошки підштовхував, і правда, Вермічук спину. Оба немножко так зарубились, я би сказав, в этом моменті. І поэтому суддя вирішив просто, що це баютна боротьба і не стоит свистіти. Обідно буде кому-то в любом случае. Кайовий на Вермічка. Медов далеко вперед кидає. Бісю класно тут перехоплює Вернічок. Чумаков отримав м'яч. А от на цю передачу вже Валентин не встигає. Валі, справа дівати, останься. Забрасує Гельмедов. Чумаков б'є м'яч в руки. Бросить на Вермічука. Вань, девятого еще, Вань!
Дальній закид. Ну тут у нас перепона у вигляді пакету на полі, яким чином опинилися. Подожди, подожди. Мужики, 5 минут на побіг. Підказує Сухінін, що треба максимально активізуватися, залишається не так багато часу. Ну і справді, 5 хвилин. Вперед, Ковалишин тут поборовся, але зрештою м'яч все ж у СЛК, Вермічу. Простріл-то є, але не такий прицільний, як хотілося. Бісюк тут намагався перехопити. Не вдається. Сокор класно розганяється. Трошки заплутався зрештою Ілля. Сухінін. Є, зблоковано. Хороший ігровий темп показують команди. Мені здається, що на нас чекає дуже цікаві останні парочку хвилин, адже Вишня явно не налаштовані програвати, здаватися. А ще інтересніше буде, якщо заб'є Вишня один, от тоді зовсім буде шатке преимущество, звісно. А от якщо заб'є СЛК, то все, вони доб'ються того результату, який хотіли, і от якраз шанс є Веремічу. Сухінін. Сокур. Ковалишин. Тут відверте порушення, штрафний для Вишні. Хороша нагода насправді. Досить близько до воріт. І бачимо Сокура якраз і налаштований пробивати цей штрафний, ну або розігрувати. Сухінін у всякому разі готовий там підтримати. И це гол! И голубой зрячий, штрафной, осуществляет Сокур Илья. И дери, Сергей, там, где надо, когда надо. Хет-трик від Сергія. Большое соревнование у них идет сейчас. Ну и рахунок 6-5, насправді. Веремічук 4 забил. А, дери 3. Вот такая борьба. Да ладно ты что? Что, ну выпрыгнул, что ты играл? Так я выпрыгнул и вдарил. Группа, чем? Ну тут же штрафний на користь СЛК. Бісюк поправляє м'яч. Схоже, саме Юрій пробуватиме. Ну, хороший в нього удар. Знаємо, що вміє пробувати класно штрафні. Побачимо, як вийде цього разу. І це автогол, який неприємний, до речі. Ми все-таки запишемо этот гол, я думаю, не на автогол, а на Десюка, тому що удар неудобний. І врата... Точнее, прошу прощения, не вратарь, а игрок делает все возможное, чтобы выбить этот мяч. Грин, давайте пробуемся, нам дается Ковалишин. Примав мяч. Відпасовує на Сухінина. Андрій вже розганяється по флангу. Простріл. Вот та скорость, про которую я говорю. Сумасшедшие рывки делает. Простріл низом, удар, повзворот. Ну а дотор, схоже, все ж був, і це кутовий для Вишні. Цікавий простріл. Ковалишин все ж зберіг м'яч. Шукає Ярослав, як розкачати свого опонента. І удар з острого кута. Просто на, от м'яч виходить. Ні, верніше, все ж відворить. Сухінін власне перехоплює. Сокор. Ілля, Фінтіт. Три игрока рядом с ним. Пора бы уже избавляться от мяча. Зрештою позбувся, але не вдало. Десюк відпасовує далі. Вермічука той б'є. Ну і зараз нікуди не буде поспішати СЛК, а це однозначно. Час грає на їхню користь. Потихеньку так і будуть вони подавати цей кутовий. Вдається навіть ще додати удару, і непоганий, в принципі, розіграш, як бачимо. Ільмедов дай далеко вперед. Ковалишин. Пробитися не вдається, Сухінін підбирає цей м'яч. Спина, спина,
намагається знайти якісь вільні порості для РФК, сок. Курта, відпасовані Дар'я. Власно притримав Сергій. Це, казалось би, фол, но ми видимо, що суддя не дає свисток, видимо, йому видніє. Десюк. Ну що ж, залишається менше хвилини, і насправді, я думаю, доля трохачок вже вирішена. Але Вишня якраз може забити ще один гол. Ні, Десюк зупиняється, і прохід Ковалишина. Зразу робить дальній захід, Вермічук встигає, пробиває, але Гельмедов забирає цей м'яч. Тимур далеко вперед кидає, перше Денисенко на м'ячі. Грищенко, прихоплено, Сокол міщується в центральну зону. Сильний удар, але не прицільний. Молодці, молодці хлопці, молодці. Лічені секунди до свистка, так. Да. Десюк просто туди подалі, кудись на половину полі суперника, і ще навіть примудряється заробляти кутовий. Команда показали хороший футбол, но матч окончен. 7-5 виигрывает СЛК. Ще ми їх і поздравляємо.